Вони вирішили весняна плінь саме час у гори та скликають до мандрівки стежками героїв чи не всю країну. Місцеві пластуни оголосили про старт всеукраїнських змагань з пішого мандрівництва. Чотириденний похід Карпатами, який розпочнеться уже за лічені дні, буде захоплюючим та далеко нелегким. Майбутній маршрут від Старої Гути до Татарова розділили на три ступені складності. Найлегший – 75 кілометрів, далі – 135 і найважчий – понад 160. Ретельно поміскували організатори і над цікавинками під час подорожі на кшталт навісних переправ, управлянню альпінізмі та орієнтуванні на місцевості. Окрім того, враження від долання буреломів, засніжених манівців та важкодоступних вершин доповнять і краєзнавчим екскурсом в минуле. На горі Березовасті, це біля села Максимець, є бункер провідника 4-ї воєнної округи УПА Говерля, полковника Грома. І, власне, цей бункер є гарно облаштований, тобто там можна спуститися в нього, і учасники змагань так само матимуть можливість не тільки пройти маршрут, але якось наблизитися до тієї історії, яка ще є збережена. До випробування на міцність уже зголосилося майже 40 команд. Учасники звідусіль – Івано-Франківська, Львова, Тернополя, Києва, Житомира, Кіровограду та далекого Білгород-Дністровського. Серед відчайдухів є навіть три суто дівочі групи. В одній із таких торік мандрувала й Інна Рихлюк. Тоді прагнула екстриму та гострих відчуттів. І отримала повінця. Та навіть попри труднощі жодного разу не пожалкувала. Спочатку все здавалося дуже гарно. Такі гори, краєвиди, всі такі дружні, йдуть щось балакають. Потім стало ставати важко. Важко до такого її міри, що я просто йшла, падала і казала, що я далі не піду. Відкрилося таке друге дихання, і мені вже стало йти легше. Вже відчувався якийсь такий певний кайф від екстриму, який я переживаю. Старт відчайдухів організатори запланували на 27 квітня. Саме до 11 години цього дня ще триватимуть зголошення на пішу мандрівку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.